22-річний льотчик Андрій у складі 12-ї окремої бригади армійської авіації імені генерал Хрунжого Віктора Павленка розпочав свій бойовий шлях у квітні цьогоріч. Півроку тому, каже хлопець, здійснив свій перший виліт під час повномасштабної війни. Батько військовий привів мені любов до авіації. От, і я вирішив поступити в Харківський національний університет повітряних сил. Звідки вже вивчився і став льотчиком штурманом на даний момент. Коли розпочалася повномасштабна війна, Андрій був курсантом. Були тренування, перед цим я ще довчався в університеті, у нас було до навчання. І далі вже після випуску вже ще тренувався іменно вилітати, далі вже на бойові. Льотчик каже, за час Великої війни здійснив 30 вильотів, здебільшого бойових, але були завдання з перевезення військових. До кожного вильоту ти маєш готуватися на 100%. Старатися бути готовий до всіх неочікуваних якихось ситуацій. Аналіз попередніх – це він завжди є. І аналіз не тільки свій, а аналіз ще й інших військових, які виконують свої вильоти, і їхні аналізують польоти. Головне – це зберегти екіпаж, техніку і виконати бойове завдання, яке поставили перед тобою. Андрій каже, коли піднімається в небо, відчуває радість. Завдання виконує на гвинтокрилі Мі-8, але мріє опанувати і нову техніку. Я тільки почав свій шлях, якби попереду ще багато вершин, які треба добути. Маргарита Галіч, Суспільне новини, Запоріжжя.